Спеціальна антикорупційна прокуратура проситиме суд заарештувати все майно Миколи Мартиненка. Про це заявив прокурор Роман Симків. Коли саме це відбудеться, щоправда, не уточнив, пославшись на таємницю слідства. Натомість сьогоднішній розгляд апеляції щодо запобіжного заходу екснардепу перенесли, бо матеріали справи, повідомив суддя, не встигли доправити до апеляційного суду столиці. Прокуратура оскаржує рішення щодо звільнення Мартиненка під особисту відповідальність. На поруки його взяли понад два десятки людей – міністри, депутати та навіть член ЦВК. Обвинувачення проситиме арешту або заставу 300 мільйонів гривень. Детективи НАБУ затримали Мартиненка, нагадаю, в середині квітня. Колишнього депутата підозрюють у розтраті 17 мільйонів доларів державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Усі звинувачення сам підозрюваний називає надуманими, а справу – замовною. Що ми зацікавлені, щоб рішення було саме законним, тому ми внесли апеляцію на це рішення і просимо обрати запобіжний захід. Ми є послідовними, той, який ми просили в суді першої інстанції. Треба завжди відчувати себе впевнено, коли ти вважаєш, що ти правий. Сьогодні будемо доводити свої аргументи, є адвокат, є я на засіданні. Тобто ми будемо проходити всі законодавчі процедури правильно.